Після святковий тиждень добігає кінця. Час підсумувати все найважливіше, про що розповідали вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». В ефірі програма «Чернівці тиждень». Мене звуть Павло Монахов. Розпочинаємо. Нічого особистого, просто бізнес. Чернівецькі школярі вже найближчим часом можуть отримати нове меню. Задля зменшення кількості недоїдків у шкільних їдальнях місцеві чиновники планують обмежити в раціоні дітей страви з овочів та м'яса. Мовляв, школярі їх не їдять. Натомість пропонують годувати учнів макаронами і гарячими бутербродами. Про недитячі гастрономічні баталії – далі у сюжеті Аліни Олевич. Засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному першочерговим є питання харчування школярів. Зокрема, нове економне меню безкоштовних сніданків для учнів перших-четвертих класів. Заощадження планується за рахунок зменшення калорійності та поживності. З раціону хочуть забрати такі необхідні овочі і м'ясо. Посадовці переконують у благородності справи. Мовляв, заміна каші на бутерброди, піцу та макарони до вподоби і дітям, і батькам. По-перше, ніхто умови не міняє, і фірма в тому числі, вони будуть виконувати умови тендера. Що стосується таких риторичних питань, ну, вибачте, всі ми розуміємо, що ціни на продукти виросли майже в два рази, в більшості випадків. Треба виходити з об'єктивних реалій. Проте насправді причина такої заміни полягає в іншому. Приватна фірма, що виграла тендер на харчування дітей, свідомо занизила вартість і нині не вкладається у суму закупівлі. От і викручуються чиновники та бізнесмени як можуть. Проте питання зміни раціону школярів набрало такого резонансу, що, побоявшись обурення батьків, його зняли на довивчення. Прошу голосувати, хто за. Проти, утримався. Говорили на виконкомі і про кошти, які витрачають чиновники на транспорт. Приміром, на 2015 рік для обслуговування службових автомобілів виділено понад 100 тисяч гривень. Громадські активісти стверджують, посадовці, не боючись відповідальності, використовують машини для особистих потреб. Що окремі високопосадовці міської ради використовують службовий транспорт елітного класу в власних цілях, в неробочий час. Міром користуються автівками у вихідні, а також їздять службовим транспортом на роботу та з неї. А це не передбачено, ба навіть заборонено. Тому тепер службовий транспорт братимуть лише за попередньою заявою за таксомоторним принципом. Закріплені автомобілі будуть тільки за деякими підрозділами. МЧС надзвичайних ситуацій він буде мати автомобіль, тому що йому потрібно житлове комунальне господарство, департамент містобудівного комплексу для виїзду на відповідні. Управління освіти, тому що воно знаходиться на Червоноармійській на героїв Майдану в Шевченківській районній раді. Окрім транспорту, обговорювали чиновники і дороги, зокрема їхній ремонт. План робіт комунальники фактично затвердили. Розпочинається, вже запущений міський асфальтний завод, починається поточний ремонт вуличних мереж, по яких вулиці, провулків, де рухається громадський транспорт. Вчорашнього дня вже почали робити. Роботи виконуються місшепом та, скоріш за всього, будуть ще й іншими підрядними організаціями. І паралельно будемо приступати до капітального ремонту. Цього року на дороги з місцевого бюджету виділено 85 мільйонів гривень. Комунальники вкотре обіцяють завершити ремонт на вулицях Воробкевича, Стефюка та Боярка, а також відремонтувати 19 міжбудинкових проїздів. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Їх чекатимуть удома, а поки вони знову вирушають боронити Україну. Понад 400 десантників 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади повертаються на схід. Там вони замінять своїх колег, а ті ж у свою чергу приїдуть додому на ротацію. Проводжали героїв їхні рідні і друзі, а також наша Наталка Гатеш. Залізнична станція Чернівці-Південна. На пероні, як ніколи, дуже людно. Схвильовані родичі проводжають військовослужбовців у зону бойових дій. Пані Галина благословляє на легку дорогу та службу на Донбасі свого зятя. Каже, не так давно він зі сходу повернувся, однак їде туди знову, аби замінити своїх товаришів, які відвоювали рік. Ми знаємо, що це його обов'язок – захищати батьківщину. Це ми так знаємо. Ну, певно, що перший раз було дуже страшно, другий раз, а тепер вже так і ми думаємо, може буде краще, і вже думаємо, мусить так бути, він мусить йти туди захищати, та й ми вже трошки легше з цим змирюємося. Самі ж десантники на службу не скаржаться, запевняють, що це їхній обов'язок, тому налаштовані рішуче. Бойовий настрій, дитинко, бойовий. Я їду для того, аби тут був спокій. Слава Богу, ми нас екіпірували нормально. Не маємо з чим їхати, постоїмо за Буковину і Прикарпаття повністю. Пан Віктор вперше їде на схід, чоловік сам родом з Херсонської області, а у Чернівцях проходить навчання на базі військової частини, що на вулиці Московської Олімпіади. Зізнається, ніколи б не подумав, що на миролюбну націю з війною піде братній народ, і військову підготовку треба буде знову відточувати, психологічно готуватися до застосування зброї, жити в польових умовах і лише думками бути з рідними. Такого я не думав,
що доведеться так через 24 роки служби, як я служив, що доведеться по новій переучуватись. Альона на фронт їде не воювати, а рятувати життя солдатам. Жінка служить у тактичній групі 80-ї окремої аеромобільної бригади медиком вже 17 років. Каже, до життя у польових умовах готова, але у зоні бойових дій ще не була. Спокійна на вигляд та на душі тривога. Обіцяє, що все буде добре, і вона обов'язково повернеться додому, бо біля серця носить оберіг, який зробили їй діти. Від дітей обереги зібрала, все, що дітки там зав'язали, все тримаю біля серця від чоловіка. Цим їдемо. Хотілося б взагалі дуже швидко, щоб все скінчилося, і раз, і ми всі вдома, і все добре, як вийде. Військовослужбовці проходили тривале навчання у різних військових частинах, а в зону АТО після бойового злагодження відбувають саме з Чернівців. Вони повністю забезпечені, мундірування, вони були забезпечені під час призову в навчальних частинах, що тут більшість із навчальних частин прибула. Що стосується засобами захисту, от вони тут укомплектовані, до забезпечення в повному обсязі і, відповідно, бувають в район призначення. У ризиковане відрядження в зону, де вже стільки часу не вщухає конфлікт, боронителів рідних земель молитвою благословив священик. Він окропив захисників священою водою, побажав кожному успіху і вручив хлопцям іконки, які оберігатимуть їх від небезпеки. Єдине, що прошу, збережіться ангела-хранителя всякому і кожному. Будьте мудрими, будьте неушкодженими, ангела-хранителя всім. Боже благословення хай завжди буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Після урочистого прощання охоронці рідної землі прагнули ще хоч декілька хвилин побути з близькими та друзями. Оркестру із побажанням перемоги проводжали військовослужбовців 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади на фронт. Захисники зайняли свої місця у вагонах, проте очима шукали рідних. Потяг рушив, і військовослужбовці зі своїх вікон ще довго намахали на прощання рукою. Наталя Гаташ, Максим Демко, Чернівецький промінь. Цього тижня довкола водойми на Гарячому Урбані вирували неабиякі пристрасті. Мешканці мікрорайону виступають проти створення на субонебезпечній ділянці ставка. Люди переконані, він загрожує руйнуванням їхніх будинків. Ініціатор робіт усі звинувачення відкидає. Про земельні інтриги і стаханівські темпи будівництва на вулиці Бориспільській – далі у сюжеті. З 2007 року ця водойма в мікрорайоні Гарячий Урбан перебуває в оренді приватного підприємця. За словами мешканців вулиці Бориспільської, відтоді про свою власність орендар навіть не згадував. Аж раптом у лютому тут закипіла робота. Новий співвласник почав упорядковувати територію. Тут було все заросше, все було в бурянчиках, все вичистили. Побирали, бутилок було багато, шприців, все, що хочете. Мешканці мікрорайону підтверджують, особливо активно тут прибирали після великодніх свят. По сравненню з тим, що було, це, звісно, вже просто рай, скажімо так. Але це робилося тільки останні два дні. А за ці всі роки оренди, де робота? Новий співвласник ділянки на місці колишнього болота хоче облаштувати ставок. На це в нього є лише один рік, адже термін оренди землі спливає у травні 2016-го. Якщо оренда коштує 11 тисяч гривень в рік, відповідно, воно якось має вертатися. Я так думаю, що тут якісь бізнесові інтереси будуть. Та чи буде це приватний ставок, чи для загального користування, сам співвласник поки не знає. Цим ми ще не задавалися питання. Але жителі довколишніх будинків на вулиці Бориспільській його ідею благоустрою не вітають. Бояться, що зі створенням ставка підніметься і рівень ґрунтових вод, який може призвести до руйнування їхнього майна. Підтопиться повністю фундамент. Понятно, там буде сирість, грибок і так далі. Є загроза просіданню будинка, будинок може тріскати. Ми навіть маємо тут через дорогу приклад. Найбільше нарікань та підозр у людей викликав ось цей бетонний монах. Його встановили нещодавно. Через таку споруду надлишок води з майбутнього ставка має витікати до найближчої канави, яка в свою чергу веде до прута. Але вода у ставку навпаки затримується, переконані мешканці мікрорайону. Воду не буквально на пів метра підняли і в криниці, що криниця метрів 50 від ставочка, от піднялась на 20 сантиметрів. Люди припускають, цей монах було встановлено аби як. Оця висота його мала би бути як мінімум на метр 20 внизу.
а не піднята на таку висоту. Бо якщо піднімуться ґрунтові води, вода підніметься, в сусіда буде в хаті. Це просто зробилося окозамилення. Це для того, щоб приватизувати. І так далі зробили цей монах. Він ж взагалі зовсім неправильний. Та співвласник гідроспоруди Роман Лупуляк проблеми не визнає. Монах взагалі-то використовується для скиду води. На даний момент там може проводитися скид води. Тому мешканці мікрорайону звернулися до депутатів міської ради. В'ячеслав Кишлярук каже, те, як у орендованого об'єкта з'явився новий власник і з яким поспіхом тут були проведені роботи, викликає чимало підозр. Маючи всього-навсього рішення і договір оренди на певний термін, тут будується якийсь об'єкт, на нього визнається право власності. Ви бачите, що об'єкт завершений, він не діє, декларант подав декларацію про завершення будівництва. Отже, є запитання. Представники ж спеціальної комісії переконують, за документами все законно. Хоча написане на папері мало відповідає дійсності. Ось це, до прикладу, повністю завершений ставок. Та навіть за словами самого ж власника, роботи тут ще вистачає. Це має все почищено бути. Ну, красоту навести тут. Укріплення берегів планується, навіть якщо дадуть дозвіл, бетонні укріплення берегів. За словами фахівця з геотехнічного інституту Павла Золотарьова, мікрорайон Гарячий Урбан відноситься до сувонебезпечного, а тому за нормами створювати штучні водойми на таких схилах не бажано. Весь цей схил і той, і цей складений просадочними ґрунтами. При підйомі рівня ґрунтових вод властивості просадочні погіршуються. Я би, звісно, не радив би тут став, оскільки він може порушити стійкість схилу. Втім, це питання потребує ретельнішого вивчення, каже фахівець. Тому комісія зобов'язала співвласника виготовити текст висновку про вплив ставка на довколишні будинки. Нехай він зробить так, щоб було комфортно нам. Ми ж все ж таки сусіди. І ми ризикуємо своїм будівництвом, а він фактично нічим. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Наступна неділя після Великодня – поминальна. В цей день буковинці згадують померлих родичів та близьких. Саме тому у рамках весняної толоки всі кладовища приводять до ладу. Минуло увагою і Садгірське, де чернівчани провели щорічну акцію «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки». Більше про неї дізнаємося від Юрія Гомоновича. У поминальну неділю люди приходять на кладовище, аби віддати шану померлим близьким. А щоб у цей день на цвинтарі було чисто, за декілька днів проводять традиційну весняну толоку. До неї долучились жителі міста, районні та міські депутати, а також учні садгірських шкіл. Молодь розповідає, зібралась тут, щоб почистити кладовище, прибрати до свят, до провідної неділі, зробити, так сказати, порядок. Прибираємо за тими людьми, які не зможуть вже їхні родичі прибрати за ними. Могили закинуті. Вони нікому не потрібні, їх ніхто не буде прибирати, крім нас. Школярі активно пиляли, рубали, замітали та виносили сміття. Допомагали учням очищувати кладовище і працівники шкіл. Учитель технічної праці Леонід Марцій каже, окрім навчального, це ще й виховний момент для дітей, аби вони пам'ятали, що потрібно з повагою ставитись до померлих. На кладовищі в основному позаростали дикими, дикорощущими рослинами могили. Їх прибрати, щоб були, вони мали охайний вигляд. Від листя старого наскидано багато сміття, і оце діти прибирають. Одним із організаторів акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» є депутат Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Розповідає, на Садгірському кладовищі поховано чимало відомих людей, могили яких вже нікому доглянути. Тому подібні заходи і проводять. Я й попросив співпраці з школами, щоб це носить і з однієї сторони виховний характер. Тому що це молодь, учні, ми їм розказуємо, тут похоронені, що ми робимо, для чого ми робимо. А з другої сторони, ми бачимо, ми прибираємо значні території від бруду, зарослі і всього такого іншого. Цього року акція тривала 2 години. За цей час активісти назбирали вантажівку сміття. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Замість паперової рутини в задушливих кабінетах, офіційних зустрічей і пар, сонячні ванни, свіже повітря, саджанці та лопати. Напередодні Дня довкілля чиновники облдержадміністрації разом зі студентами та екологами висадили у парку Жовтневий більше сотні дерев. Про те, як все було, розповість Аліна Олевич.
Студентка Вікторія світиться радістю. Сьогодні вона разом із друзями зробила добру справу, користь від якої згодом оцінять всі чернівчани. Молодь спільно з чиновниками облдержадміністрації висадили у парку Жовтневий від вулиці Комарова до Південно-Кільцевої понад сотню дерев. Дівчата хваляться, навіть манікюр не зіпсували. Це певне задоволення, що ти після себе залишиш якусь пам'ять і зробиш користь не тільки собі, а й майбутнім поколінням. Акцію висадки дерев проводять щороку напередодні Дня довкілля. Цього разу активісти оновили алею Чорнобиль. Продовжуємо лінію, досаджуємо горобину. Також у нас є каштан і дуб червоний. Працюють дружньо. Чоловіки взяли на себе складнішу роботу. Копають ями, жінки ж підв'язують дерева. Екологи зізнаються, робота на свіжому повітрі приємніша і корисніша від кабінетної рутини. Вони демонструють, як правильно саджати дерева і запевняють, головне – робити це з любов'ю. Ось коренева шийка, вона не повинна бути геть заглиблена, щоб вона не почала гнити. Вона має бути на рівні землі. Так, корінці мають бути не сухі. Бачите, тут уже трошки підломано. Якщо вони завеликі, ну якщо немає такої великої ями, скажімо так, можна їх отак просто зігнити. Ось тако, бачите? Ось так. Так само, як і вазони. Ось. Можна, звісно, зробити болтушку. Глина з водою. Ну, додають деякі добрива, додають попіл. П'ятикурсник Іван не пасе задніх. Він має свій варіант вдалої посадки. Ямочка має бути в 1,5-2 лопати, має коріння не висовуватися з-під ямочки, коли закопуєш. І садити дерева назад, закопувати так, щоб не було дуже сильно забита земля, тому що потрібен повітря. Долучилися до роботи і відвідувачі парку. 5-річна Амалія саджає дерево вперше в житті. І на них виростуть листочки. А працівники парку переконують, уся подальша робота за ними, адже щоб дерево виросло великим, необхідні роки доглядання. Всі дерева важко приймаються. Треба ухажувати пару років за ними, щоб вони виросли на 2-3 метри. Усього за 2 години роботи учасники акції висадили понад сотню дерев. Активісти переконують, це не перший та не останній захід. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Гривня до гривні захисникам на лікування. Чернівецькі діти передали гроші на потреби поранених у зоні АТО українських військовим. Лише за декілька годин на ярмарку, котрий нещодавно відбувся на Театральній площі, школярам та їхнім батькам вдалося зібрати чималу суму. Скільки саме, дізнавався Олександр Докіїн. На виставці ярмарку «Великодні дзвони» вдалося зібрати чималу суму. Ініціатори заходу – чернівецькі освітяни. На акції кожний навчальний заклад мав окремий стіл, за яким діти та їхні батьки представляли свої вироби до продажу. Загалом таких було 60. Куди підуть зібрані гроші, організатори ярмарку знали заздалегідь. Ми розраховували на те, що ми будемо збирати кошти на допомогу воїнам АТО, які отримали тяжкі поранення під час антитерористичної операції. Вдалося зібрати 56877 гривень. І ця грошова допомога вже знайшла своїх адресатів. Один із них – Айдарівець Євген. Є такий препарат турбухалер, у мене астма тяжка після хімообстрілу. Цей препарат коштує 980 гривень. Його вистачало раніше на місяць, зараз його буде вистачати десь на півмісяця, тому що все гірше і гірше. Можливо, мені держава дасть кошти, і я вже ці кошти буду акумулювати і їхати не йшли в Мілані госпіталь, який майданівців вичухав. От, можливо, вилікують мене. Військовий запевняє, що допомога хлопцям на сході конче необхідна і поділяє їх на 3 групи. Зелені, які ще на полігонах, на навчаннях, навчальних центрах, вони потребують більше всього якісної амуніції. Та 2 група – це солдати, які там вже безпосередньо напередку, їм потрібно все. І 3 група – це ті, хто вже демобілізовані. Їм в першу чергу потрібна психологічна допомога. Окрім психологічної допомоги, потрібні ліки, реабілітація та лікування вищого гатунку, зокрема за кордоном, розповідає боєць. Діти, які брали участь в ярмарку зі збору коштів вручити грошовий подарунок бійцю АТО, прийшли особисто. Дякую. Я тепер знаю, хто мене замінить. Також школярі передали свої побажання військовим у зоні бойових дій на сході України. Хочуть подякувати їм за мирне небо і за рідну землю над нами. Я їм побажаю не втрачати надію. Повернутися живими, здоровими, захистити нашу Україну і ніколи не втрачати надії. Боєць Айдару Євген запевнив, що буде звітувати про все закуплене за ці гроші. А представники міського управління освіти, у свою чергу, пообіцяли і надалі підтримувати воїнів АТО. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Нашої уваги потребують не лише дорослі, які зі зброєю в руках готові постояти за свою батьківщину, але й ті, хто зброю тримав хіба що іграшкову. Діти з особливими потребами, які попри все дарують цьому світу радість і душевне тепло. У третій спеціальній школі провели аукціон з продажу виробів своїх учнів. На що був найбільший попит, цікавилася Любов Мочалова. У третій спеціальній школі навчаються діти з вадами здоров'я, а отже, із особливими освітніми потребами. Для розвитку пізнавальної активності та соціалізації учнів у закладі працює чимало гуртків. Усе, що виробили власними руками за цілий рік, нині виставили на аукціон. Для того, щоб поповнити, можливо, скарбничку, і вчителі, які ведуть ці гуртки, ведуть, скажімо, творчо працюють з дітьми, не мали змогу придбати матеріали для наступного навчального року. На розпродажу розбігалися очі, особливо трепетно виглядали яскраві малюнки сонячних діток із синдромом Дауна. Аби прикрасити оселю, також можна було придбати декоративні подушки, картини з бісеру, аплікації з пластиліну, паперові витинанки чи статуетки, виконані у техніці пап'є-маше. Відвідувачі із задоволенням хизувалися придбаним. Купили картину із пластилину і також сумочку, як прикраса, український стиль. Так що нам сподобалось. Справжні господині ж оцінили численні кухонні прибори, прихватки, дощечки, лопатки, тарілки та грілки для чайника. Будемо класти на це, на заварку чайник, будемо варити, правда? Оригінально, красиво, да? Усі майстрині не лише охоче перетворилися у цей день на продавчинь, а й з ентузіазмом розповідали про свої улюблені види хендмейду. Несемо ґрунт білий, то ми зверху салфетки ставимо, і там краска. Техніку декупаж Діана представила на цілому столі. Слідом ішли саморобні іграшки, шиті та в'язані. Це лялька-мотанка в давнину, її робили, щоб захищати дітей від енергії чужої. У цих речах відчувалася особлива енергетика, адже робили їх із відкритим серцем. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ першого українського трилера «Смертельно живий» режисера Максима Стецькова. Це один із найочікуваніших фільмів 2015 року. На початку лютого його презентували європейському глядачеві. А нині актор, який зіграв головного героя, відвідав і наше місто. З ним спілкувалася моя колега Марина Чорней. У мене є інформація, що буде совершено преступлення. Для мене цей фільм притча. І фільм «Попередження». Ти віриш в судьбу? На цей фільм пішло 2 роки. Тобто від написання сценарію і до закінчення картини. Я хочу услышати, що було далі. Основні сцени, які були зняті в фільмі, в одній локації, на це пішло 10 зйомочних днів. Головний герой фільму – письменник Семен Ноздрьов. Упродовж 3 років отримує пророчі повідомлення. І що би він не робив, кожне смс-передбачення з невідомого номера збувається. Усі спроби знайти автора пророц завершуються безрезультатно. Герой продовжує жити відносно спокійним життям до тих пір, поки йому не надходить чергове повідомлення. Сьогодні в 21:03 я умру. Ось так про зйомки першого українського трилера розповів Олександр Герелес, який зіграв у фільмі головну роль. Актор зізнається, сценарій майбутньої стрічки пройняв його до глибини душі. Починаючи працювати над цим образом, я зрозумів, що я повинен про це розказати людям. Розумієте, якби я цього не відчував, то я, мабуть, не дав згоди на цю роботу. Окрім Герелеса, у фільмі знялися Вікторія Варлей та Максим Стецьков. Останній і є автором та режисером стрічки. З нами нічого пройти не може. Якщо я тут залишився, я тобі це гарантую. Нині українське кіно лише на початку свого розвитку. Тому випустити повний метр на великі екрани не так просто, скаржиться актор. Насамперед, через недостатнє фінансування. Ми починали цей фільм як авантюра. Чому? Тому що Максим не зміг зразу знайти гроші на цю картину. Але він попросив нас, акторів, щоб ми йому повірили, що ми дійсно займаємось серйозною справою. Попри невеликий вибір українського кіно, буковинці ходять на вітчизняні фільми, розповідають у кінотеатрі. Так, попередні стрічки, зокрема «Іван Сила» і «Тіні незабутих предків» збирали повні зали глядачів. Підтримують те, що ми не запускаємо російських фільмів. Да? Ми відмовляємось від російських фільмів і стараємось підтримати українську продукцію. Бо не всі наші кінотеатри беруть українські фільми, бо думають, може, що то невигідно і вони не зберуть стільки грошей. Чернівчани ж зазначають,
відмічають, що на ниві українського кіно ще потрібно багато працювати, аби результат був вражаючий. Я оптимістка. На жаль, мені жоден український фільм не сподобався, як «Штольня» чи там «Синевир». Але, як кажу, так як я оптимістка, я намагаюся від цього фільму винести щось хороше. Вже варто приділити увагу українському кіно, тому що воно сильно розвивається. От. Ну, ми відстаємо значно від зарубіжних фільмів, але від цього фільму очікую щось побачити якість. Сподіваюся, що з кожним роком буде виходити набагато більше якісніших фільмів і буде що дивитися саме українського виробництва. А у 2015 році українських прем'єр буде чимало. Зокрема, на великі екрани вийдуть фільми, зйомки яких відбувалися і на території Буковини. «Гніздо горлиці» та «Максим Оса». Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Герой спортивного року 2014 і тренер року 2014. Такі нагороди вручили двом буковинським спортсменам. Панкратіоністка Анна Бажинар стала найкращою представницею неолімпійських видів спорту. А кращим тренером минулого року визнали буковинця Петра Горюка. Про успішних і відомих – далі. Хто працює, той досягає. Ну, це логічно ніби, але можна працювати багато і не досягати результату, а можна бути цілеспрямованим. Саме так цілеспрямовано до перемоги все життя йде спортсменка Анна Бажинар. Вона не шкодує ні сил, ні часу для улюбленої справи. У її біографії лише перемоги і нагороди. Вона майстер спорту міжнародного класу, володарка третього дану панкратіоні, триразова чемпіонка світу, п'ятиразова чемпіонка Європи. А знедавна і герой спортивного року 2014. Останню відзнаку дівчина отримала в Києві 8 квітня. Така нагорода стала для неї справжньою несподіванкою. Результат цієї номінації я дізналася вже під час самої церемонії, коли вже оголосили моє прізвище та ім'я. Разом з олімпійськими чемпіонами, легендами спорту, тренерами, діячами культури та мистецтва, олімпійську нагороду за неолімпійський вид спорту з рук президента спортивного комітету України Іллі Шевляка дівчина отримувала тремтячими руками. Круто, просто круто. Іншими словами, це не передати, тому що емоції зашкалюють. На ниві спорту відзначили ще одного буковинця – Петра Горюка. 6 квітня у рамках заходу урочистої церемонії «Зірки спортивного року» він став тренером року 2014. Втім, зізнається, найвища нагорода для нього – перемога його вихованців. Мені було, від щирого серця скажу, більш приємніше побачити, коли я дивився ролик перед тим, як озвучували кращого спортсмена, і мій вихованець був в тому списку. Такі спортивні нагороди на теренах Буковини безцінні, зазначає начальник управління молоді та спорту Чернівецької ОДА Богдан Вітовський. Адже спортивного Оскара наші спортсмени отримують вдруге за часи незалежності України. Іван Тарасович Гешко, 2006 році, кращий спортсмен нашої держави, і Аня, яка сьогодні сидить перед вами. Обидва спортсмени обіцяють на досягнутому не зупинятися і з кожним роком іти до все нових і нових вершин. Марина Чорний, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Це була програма «Чернівці тиждень» і я, Павло Монахов. Нехай новий тиждень принесе нам лише добрі новини, і ми про них обов'язково розповімо. Бережіть себе.